Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І наразі ми говоримо про таке. Чи нормально жити наповну, коли за кілька сотень кілометрів фронт? Ми зараз бачимо, що люди сваряться, хтось когось засуджує за там елементарні прогулянки або все ж якісь там тусовки в клубах відбуваються, і люди між собою сваряться. Зараз ми спробуємо розібратися в цьому, в цих відчуттях, в цих емоціях з нашою психологиною Анна Протасова сьогодні в наших гостях. Анна, я вас вітаю. Ну що ж, які ви наразі спостерігаєте настрої серед населення? От з приводу нашої теми. Є декілька таких, полярних варіанти, так, коли є люди, які вважають, що треба максимально жити наповну, взагалі не звертати уваги, хіба ми знаємо, що трапиться завтра, ми маємо користуватися тими шансами, які є. І є протилежний варіант, так? Коли взагалі собі все заборонити, всі радощі життя, треба почекати, все зараз не на часі. І будь-яка з цих полярностей, як завжди, в принципі, у нашому житті, вона не є абсолютно здоровою, тому що нормальна, умовно, здорова ситуація, вона буде десь посередині. Тому що з одного боку ми маємо зараз піклуватися про себе, а значить все ж таки радіти життю, знаходити якісь способи для того, щоб себе підтримувати. І з іншого боку ми маємо турбуватися про свою безпеку і ми маємо все ж таки розуміти, в якій ситуації ми зараз знаходимося і що в країні йде війна. І іноді ми можемо поступатися якимись частинками своїх радощів для того, щоб забезпечити, наприклад, там, безпеку або комфорт для інших людей. Тобто, скоріше, це перший тип, які живуть, ну, фактично наповну. Це, скоріш за все, захисний як якийсь ефект, коли людина розуміє, що в будь-який момент може щось статися і не може своє життя планувати, і тому вона кожен день максимально там проживає з повними емоціями. Насправді, обидва цих варіанти є захисними механізмами. В першому випадку, якщо все наповно, давайте ні на що не звертати уваги, це скоріше про те, щоб відмовляти собі взагалі в розумінні того, що відбувається. Так, заперечення, цей механізм називається заперечення. Нічого не відбувається, нічого не бачу, я буду все робити, як робив завжди. Другий варіант – це скоріше про певне завмирання. В цьому випадку уявіть собі, що людина живе, ніби вона вдихнула і затримала дихання. І от, ну, ніби вона завмерла і чекає, допоки можна буде видихнути. І це теж варіант захисного механізму, як сподівання, що якщо я зараз завмру, моє життя ніби буде на паузі, і потім я зможу його продовжити, ну, ніби з тієї самої точки, на якій воно зупинилося 24 лютого. Таке. Цей механізм існує, він нормальний, проте в довгостроковій перспективі він призводить до достатньо сильних негативних психологічних наслідків. До речі, мені ще нагадує наразі такі тенденції, коли був у нас березень, здається, так, квітень, травень, і коли переселенці, точніше біженці з України, які поїхали за кордон, там могли виставити якусь каву, чи якийсь круасан, чи якусь архітектуру, і нас казали, що це от синдром людини, яка вижила. Чи правильно я говорю? Насправді ця агресія, вона існує, і вона пов'язана якраз з тим, що у деяких людей зараз немає можливості бути в такій ситуації. Так, у них немає можливості, наприклад, там, пити каву з круасаном. І зрозуміло, що ця неможливість проживається дуже гостро. Вона проживається як фрустрація, те, що називається у психології. Так, коли мені хочеться чогось, але я не можу цього досягти. І коли виникає ось ця фрустрація, природньою реакцією на неї є агресія. Проте, як розпоряджатися цією агресією, людина обирає сама. Вона може цю агресію спрямувати або на людей, які, наприклад, поїхали до Європи, і тоді виникають ось ці суперечки у Фейсбуці, чи можна тобі виставляти каву з круасаном або архітектуру, чи ні. А можна спрямувати її на якісь інші дії. Наприклад, на те, що мені доступно в плані боротьби з агресором. Тому що, якщо я зливаю цю агресію на людей,
зі свого боку, умовно кажучи, на таких самих українців, які тікали від війни, це не дуже продуктивний спосіб реалізувати цю агресію. А от якщо я, наприклад, відчуваю цю агресію і в цей же момент перераховую гроші на ЗСУ, це більш, скажімо, конструктивний спосіб вилити цю агресію. Або роблю щось ще, що мені доступно. Важливо розуміти, що ця агресія буде виникати, проте як нею розпоряджатися, це особистий вибір, це не реакція автоматична. Вона здається такою, але тоді ми говоримо про те, що людина не дуже контролює свої емоційні реакції, вона не обирає свідомо, куди направити енергію своєї агресії. Пані, найбільше суперечок все, що виникає через соціальні мережі, бо саме там люди публікують там свої надбання, чим можуть похизуватися. І, зокрема, наразі я чула, що військові просять не викладати саме, от, наприклад, фотографії шашликів, там, фотографії якихось масштабних гулянок. Можете, будь ласка, пояснити, чому так? І чи справді варто цього не робити, бо їм це болить, бо вони не можуть наразі бути на шашликах, вони захищають нас. Тут є така подвійна тенденція. З одного боку, те, що проживають зараз військові психологічно, емоційно, фізично, так, це фактично життя поза людськими можливостями. Наша психіка не розрахована на таке навантаження. І через це виникає багато емоцій, які можуть спрямовуватися в тому числі і на своїх співвітчизників. Це нормальна реакція на ненормальні умови існування в даний момент. І з одного боку, звичайно, вони мають на це право, і вони проживають це таким чином, так, просячи не викладати. А з іншого боку, та сама людина може, наприклад, відчувати, що з одного боку її злище викладають такі фотографії, а з іншого боку вона відчуває, що це ж, власне, те, за що вона і воює. За те, щоб у когось тут у тилу була можливість поїхати на шашлики, зібратися зі своєю сім'єю або з друзями. І ось ця подвійне таке проживання, воно насправді теж дуже важко, його дуже важко відділити одне від одного. Тобто, з одного боку, раціонально розумію, що я ж за це і воюю, а з іншого боку, є ось ця фрустрація. І тут ще важлива частинка про великі якісь масштабні гуляння. Знову ж таки, ми повертаємося до реальності і до того, що це може бути просто небезпечно. І коли ми їх влаштовуємо, ми не тільки ризикуємо чиїмось емоційним здоров'ям, так би мовити, або благополуччям, ми ризикуємо в першу чергу своєю фізичною безпекою. Тому якщо дивитися з цього боку, в незалежності від того, чи хтось про це переживає, чи когось це напружує, ви маєте в першу чергу турбуватися саме про безпеку. Також хочеться з вами сьогодні розібрати ще одну ситуацію. Нещодавно там відомі блогери українські, які наразі донатять на ЗСУ, відкривають збори, активно допомагають і наразі є, ну, реально лідерами суспільної громадської думки, виклали ось такий коментар, що там вони, ну, коментували якусь сторінку інстаграмну якоїсь дівчинки, яка там, здається, викладала події в Україні про обстріли, про смерті, весь цей жах там, а там наступна публікація в неї там була там в купальнику на якомусь пляжі там Іспанії чи Італії. І от вони це дуже розкритикували, що це ненормально. Хочеться від вас почути коментар, як від психолога. Чи це нормально було з її боку, так, дати такі контрастні публікації робити? І чи нормально взагалі таке, знову ж таки, критикувати так на всю країну? Бо було дуже багато репостів в соціальних мережах, саме їхнього коментарю. З одного боку, так, коли ви мене питаєте, чи це нормально, так, я можу сказати, що будь-який спосіб, який людина зараз обирає для проживання тих подій, які відбуваються зараз в нашій країні, для проживання досвіду цієї війни, він нормальний, просто тому, що він має право на існування. Що б людина не робила, якщо це її зберігає психологічно і дозволяє їй прожити достатньо довго, щоб побачити перемогу, а краще ще й не просто дожити до перемоги, а й відновлювати країну після цього, це вже нормальний спосіб. І є ще така частинка про те, що особиста сторінка будь-якої людини в соцмережах – це її особиста територія.
Тому як вона, що вона викладає і так далі, є її особистою справою. Так? І якщо вона вирішила, що для неї це окей, то в цілому ми маємо розуміти, що це її територія, і коли ми приходимо критикувати до неї, ну це власне як ніби ми прийшли до неї додому, наприклад, і почали критикувати, що в неї меблі не так розставлені. Так? А друга частинка так, про те, що ми маємо бути готові до того, що ця контрастність буде існувати зараз всередині нас самих. Тому що хіба це не те, що ми, власне, і проживаємо зараз? Ми читаємо новини про всі ці жахіття, ми чуємо сигнал повітряної тривоги, і це все про війну, про гігантську тему, яку ми все ще знаходимося у процесі перетравлювання. І з іншого боку, ми дивимося на красивий захід сонця, або чуємо, як діти граються у дворі між сигналами повітряної тривоги, і це про життя. І це якраз є ілюстрацією, на мій погляд, того, яким є наше життя зараз під час війни. І воно складається якраз з цих частин. Ми не можемо прибрати, ми не можемо лишити лише жахіття, і або лишити лише радість. Знову це про контрастність, про чорно-біле мислення, яким, власне, характеризується переживання психологічної травми. Тому що психологічна травма ділить все життя на чорне і біле, до і після. І якщо ми намагаємося зараз прибрати якусь частину свого досвіду, свого або іншої людини, ми потрапляємо у пастку саме цього чорно-білого мислення. Завдання, навпаки, здорового проживання воєнної травми, психологічної травми взагалі, це інтеграція всіх аспектів досвіду, а значить і досвіду наших біженців, які поїхали за кордон і мають зараз можливість викладати каву з круасаном у Фейсбук, а значить і наших військових, а значить і наших мирних людей, які у тилових містах намагаються там відбудувати свій бізнес або підтримувати економіку. Це все є єдиним досвідом, який ми маємо інтегрувати. Інакше нас будуть роздирати ці внутрішні протиріччя ще дуже багато років після війни. Скажіть, будь ласка, як морально та психологічно все ж підтримати наших захисників? В соціальних мережах або ну, усно по телефону. Ну, зазвичай зараз там майданчики соціальні мережі нас все ж в пріоритеті. Так. У нас дуже багато зараз чудових ініціатив, коли люди надсилають листи або записують відеозвернення, які потім волонтери передають на фронт. І це дуже підтримує. Багато дитячих малюнків або якихось творів, можливо, якихось дитячих виробів. Так, там дітки роблять ляльки-мотанки або якісь ще російської поділки. Так? І це підтримує. Так? Дорослі люди можуть це просто виражати на своїх особистих сторінках у Фейсбуці. Вони можуть це виражати не обов'язково гучно насправді. Так? Ти можеш просто, знову ж таки, перераховувати гроші або допомагати комусь зі знайомих волонтерів і не обов'язково це афішувати. Так? Важливо просто пам'ятати і тримати в голові ось цю вдячність, частинку вдячності за те, що ми тут можемо собі це дозволити, тому що хтось нас зараз захищає. Так? І ось це ставлення, воно насправді дуже важливе. Саме ось це відчуття, що я можу це робити, але я розумію, завдяки кому я можу це робити. Так? Там, викладати ту саму каву з круасаном в Дніпрі, наприклад. Угу. Скажіть, будь ласка, які ви ще наразі бачите в суспільстві та, психологічні травми? От, зокрема, там, наприклад, знову ж таки, спричинені війною саме, страх за майбутнє. Страх за те, що ти не можеш планувати, і твоє життя зовсім не зрозуміло, як було раніше. От максимум, здається, на тиждень, на два людина може планувати. Наскільки оце переломний момент, що людина не може нічого планувати, наскільки це для неї травматично? Є такий термін в психології – толерантність до невизначеності. Тобто моя терпимість до ступеня невизначеності, який існує у моєму житті. І в ідеалі, коли людина доросліша, вона стає зрілою з психологічної точки зору, її толерантність до невизначеності підвищується, тому що життя в реальному світі, воно достатньо непередбачуване. Воно умовно зрозуміле, умовно безпечне, проте навіть у мирному житті у нас є дуже багато факторів, на які ми не можемо вплинути,
І, відповідно, ми по-різному навчаємося з ними справлятися. Проте зріла доросла особистість, вона здатна витримувати достатньо високий рівень невизначеності в своєму житті. І що я зараз помічаю, це активне дорослішання нашого суспільства і підвищення цієї толерантності до невизначеності. Тому що для багатьох ось ця визначеність, вона була такою великою опорою, так? Не дивлячись на те, що ця визначеність навіть у мирний час умовна. І це є складним, болючим процесом. Це буде болісно. Будь-яке дорослішання відбувається через кризу. Тому ми зараз просто переживаємо кризу колективно, і це підвищує кількість конфліктів у суспільстві. А другий момент – це травми, пов'язані з відірваністю і втратою свого дому, близьких. Травми, пов'язані з втратою взагалі життя у тому уявленні, в якому воно мені бачилося всі роки мого життя і дорослішання. І знову ж таки, це про кризовий момент, так, коли різко змінюються умови, різко змінюються правила гри, і людині потрібно пристосовуватися не в тому темпі, в якому вона звикла. Так? Це стосується і внутрішніх переселенців, і біженців, і стосується людей, які зараз знаходяться на окупованих територіях. У них там теж і травма невизначеності ще більше, тому що незрозуміло, коли це закінчиться, як це закінчиться, чи всі виживуть так, на момент, коли це закінчиться. І це теж дуже сильно лякає. Лякає постійне відчуття небезпеки. Так, наша, знову ж таки, наша психіка не розрахована на те, щоб ми були постійно в небезпеці. Вона еволюціонувала в ситуації, де небезпека виникає, наприклад, тебе бачить лев у саванні, ти біжиш, тікаєш від лева, небезпека закінчилася, все. Не розрахована вона на те, щоб жити майже 6 місяців у стані постійної смертельної небезпеки. І це теж дуже сильно виснажує. Це не про те, що травма відбувається в один якийсь момент, це про довге виснаження всіх ресурсів організму, і це теж травмуюча ситуація. І наостанок, чи порадили б ви людям, травмованим людям, всі ми травмовані психологічно, хоч щось планувати на кілька днів, на вихідні, на наступний тиждень, от саме плани на майбутнє? Обов'язково. Обов'язково планувати хоча б на день. Якщо немає можливості спланувати на день, на півдня. Але у вас має бути відчуття, що ваше життя контрольоване хоча б трошки, хоча б в чомусь. Якщо у вас є можливість тільки встати зранку і вмитися, це вже контроль. Заплануйте, що ви встанете зранку і вмиєтесь. Це про те, що ваше тіло хоча б частково під вашим контролем. Навіть якщо все інше неможливо проконтролювати, то хоча б це вам підвладне, або там почистити зуби. Це перший момент. І другий момент. Обов'язково, якщо є така можливість, плануйте щось, що буде про ваше відновлення. Прям обов'язково записуйте собі у графік щось, що вас буде наповнювати енергію. Ми зараз виснажені. Всі, так чи інакше, ми виснажені цією війною, в незалежності від того, ми знаходимося на фронті, ми знаходимося в тилу, ми знаходимося в іншій країні. Нас це виснажує, цей колективний досвід нас виснажує. І важливо запланувати щось, що буде мене наповнювати і дозволяти мені хоча б не йти в сильний мінус. Я зараз не кажу про те, щоб бути в плюсі, я зараз кажу саме про те, щоб відновитися до нуля. І нам підвладно хоча б щось запланувати. Це може бути сон, це може бути якесь хобі, якщо є на нього можливість і час. Але важливо підтримувати себе, тому що нам треба перемогти, а потім ще й відбудовувати країну після перемоги, тому нам потрібно це багато енергії. Я дуже дякую вам. Тож збираємо енергію, накопичуємо, відновлюємося і будемо відновлювати Україну. Я нагадую, що наша гостя сьогодні була психологиня Анна Протасова. Говорили ми про про чимало психологічних проблем, спричинені війною. Ми сьогодні говорили страх за майбутнє, відчуття сумніву, ефект людини, яка вижила, і так далі. Було дуже цікаво. Працюйте над собою, знову ж таки, відновлюйте себе, дбайте про своє здоров'я. Все буде Україна.